Почнемо не зовсім втішну новину. Днями на Тернопільському ставі загинула людина, провалилася під лід, і тому рятувальники закликають людей бути обережними на льоду і пам'ятати, що життя – це найдорожче, що ми маємо. І сьогодні ми про це поговоримо у нашій студії. Гість студії – це начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Сергій Данілін. Вітаю вас. Доброго дня. Отож, пане Сергію, знаю, що щойно недавно ви проводили, так би мовити, профілактику і роз'яснювали людям, що насправді на лід зараз виходити небезпечно, так? Так, управління Держслужби України надзвичайних ситуацій і Держслужба загалом досить занепокоєна ситуація, яка складається на водоймах нашої області, загалом держави, і проводимо активну роз'яснювальну роботу через засоби масової інформації. Крім того, проводимо рейди по водоймах області, вручаємо рибакам, людям, які просто знаходяться на кризі, відповідні листівки застережні, в яких розписано правила поведінки на льоді, як поводити себе у випадку, коли ви провалилися під кригом. Тобто робимо все можливе, щоб убезпечити людей і застерегти їх виходити на кригу, коли вона є небезпечною. Що говорять рибалки, коли ви до них приходите і пояснюєте, що зараз небезпека, не виходьте, будь ласка, на лід? Вони обіцяються не виходити чи кажуть все-таки, що а, і те якось буде? Якщо говорити так, в загальному, у нас є такі дві великі групи ризику. Це рибалки, в першу чергу, ну і, звичайно, діти. Що стосується рибалок, готуючись до передачі, я переглядав сторінки інтернету, і досить цікавий експеримент провели наші колеги Запорізького головного управління ДСНС України в Тернопільській області. Вони провели опитування серед рибалок, які рибалять на Каховському водосховищі. Було їм запропоновано декілька питань. Що мене здивувало найбільше, це те, що на питання, при яких погодних умовах ви вийдете на лід, ноль опитуваних відповіло, що при нормальних погодних умовах, це коли протримався там декілька днів мороз, крига дійсно міцна, а більшість, це, по-моєму, більше 80% відповіла, коли відлига 10 днів і 15, тоді це для них найсприятливіше погодні умови для риболовлі. Вони переживають, щоб риба була, а не щоб була безпека. Тут спрацьовує такий інтерес риболовля. І ще мене так здивувало те, що серед всіх опитуваних більше 70% були свідками того, як хтось провалився під лід. Більше 50% самі безпосередньо брали участь у наданні допомоги. Більше 40% самі провалювались під лід. І незважаючи ні на що, вони все рівно виходять на лід, проводять риболовлю. Ну і діти, звичайно, дітям завжди цікаво спробувати щось нове, якісь нових вражень. І так само, не дотримуючись правил безпеки, виходять на лід, і часом це приводить до трагічних наслідків. Які водойми в нас на Тернопільщині найнебезпечніші? Найбільше таких випадків трапляється в нас на озері, де найбільше рибалок, чи десь в районі? Звичайно, Тернопільський став – це став в обласному центрі. Щільність населення в обласному центрі набагато вища, тому став є одним з найнебезпечніших таких об'єктів в зимовий період. Але поряд з тим маємо Дністер, який так само досить небезпечний. Ну і взагалі водні водойма області, вони є небезпечними, особливо в період відлиги. Ви говорили, що роз'яснювали рибалкам, що робити, коли все-таки людина провалилася під лід. Чи то ти сам провалився, чи хтось, так? Як надавати допомогу і як поводитися, якщо ти сам провалився під лід? Ну, якщо ви провалилися під лід, в першу чергу необхідно залишатися, не втрачати, не вдаватися в паніку. Постаратися як можна ширше розкинути руки, тобто зробити так, щоб ваше тіло займало як можна найбільшу площу. Наповзти на кригу, ні в якому мірі необхідно вставати і робити якісь там, спробувати бігти, це треба поступово вилізти на кригу і відповзати в тому напрямку, звідки ви прийшли. Тобто ви знаєте, що в тій стороні лід дійсно міцний, і виходити з цієї ситуації іменно в тому напрямку, звідки ви прийшли. Це тобто, якщо крига десь вже тріскає, так, і можливе провалення під кригу, так? Так. А якщо вже людина таки потрапила під кригу, і вона в воді, що робити? Необхідно вилізти на кригу, в першу чергу, старатися вилізти на кригу, тому що в холодній воді одяг намокає, збільшується декілька разів вага людського тіла, тому в першу чергу треба вибратися на кригу і потихеньку відповзати від цього провалу.
Чи бували вже випадки раніше цього року, скажімо, на Тернопільщині, коли люди провалювалися і коли не вдавалося їх врятувати? Загалом, з початку року на водоймах області загинуло 4 людини. Якщо брати і порівняти статистику з минулого року, то це 2. Тобто ми маємо ріст загибелі людей на водних об'єктах. Якщо брати статистику по державі, то з початку року, скільки тут, не один місяць, трошки більше, ніж один місяць, загинуло 26 людей. Якою має бути крига за товщиною і якою має бути температура повітря, щоб людина була впевнена, що вона йде по надійній кризі, скажімо? Рятувальники завжди радять виходити на кригу, коли її товщина досягла більше 10 сантиметрів. Тобто масову переправу людей можна влаштовувати, коли 10-15 сантиметрів товщина криги. Поодинокі виходи на льод дозволяються при 7 сантиметрів, але все рівно, чим товща крига, тим краще. Де найбезпечніше рибалити, навіть якщо зараз наші рибалки все-таки виходять в таку погоду на озеро наше Тернопільське чи на інші водойми області? Це найбільш найбезпечніше бути біля берега чи все-таки десь на середині крига найтовща? Ну, треба дивитися по кольору криги. Якщо крига зеленкуватого такого синього кольору, сині відтінки, тобто вона є міцною, і старатися рибалити саме в тих місцях. Оминати очерети, там зазвичай крига менша, не така міцна. Русло річок так само знизу підмивається водою крига. Ну і дивитися, візуально дивитися, де, воно видно, коли крига є не настільки міцною. Зараз на нашому Тернопільському ставі є якісь безпечні місця, де все ще можна рибалити, чи взагалі не рекомендовано виходити? Ну, на сьогоднішній день товщина криги на Тернопільському ставі 10 сантиметрів. Залежно, вважаючи те, що погодні умови, ви бачите, що є перепади температур, тобто можна умовно вважати, що крига є міцною. Необхідно спостерігати за метеорологічними прогнозами і дивитися, як далі буде розвиватися погода. Тобто на даний час 10 сантиметрів, тобто допускається вихід людей на таку кригу. Людина, яка днями провалилася під кригу на нашому Тернопільському ставі, про яку ми говорили, і все-таки не вдалося врятувати, це був рибалка чи це був хтось? Це був людина, яка просто використовувала кригу для переправи на протилежний берег, тобто це був просто звичайний пішохід. Все-таки рибалки, вони трошки обізнані в тому, де рибалити, де більш безпечно? Чи все-таки вони йдуть туди, де буде риба? Ну, звичайно, рибалки, вони, особливо ті рибалки, які зі стажем, тобто вони вже орієнтуються в певних правилах безпеки, але зазвичай наша людська натура така, що ми нехтуємо тою безпекою. І ми, якщо ми проводимо рейд, ми спілкуємося з ними, всі досить адекватні люди, всі знають, що треба мати з собою спорядження, жилет. Минулого року ми проводили рейд поставку, то, що нас дивувало, сидить батько, біля нього сидить маленька дитина і рибалять, і він розказує, що от ми прививаємо таку звичку. Тобто всі адекватні люди, всі прекрасно розуміють, але просто зазвичай нехтують тими правилами безпеки. Все-таки, якщо, скажімо, на нашому Тернопільському озері є багато рибалок, і багато з них розміщується якось так, що недалеко один від одного, і, звичайно, вони всі свердлять цю кригу, так? Чи є небезпечним те, що дуже багато отворів у кризі вони наробили, так? І чи не є це якоюсь передумовою, що крига почне тріскати? Звичайно, не рекомендується велике скупчення людей в одному місці і робити лунки одна біля одної, поблизу, це десь забороняється. Так само роз'яснюємо, проводимо роботу. Дехто розуміє, дехто не розуміє. Тут вже людський фактор. Ну що ж, будемо сподіватися, що хтось нас почув і все-таки візьме це до уваги. Принаймні, якщо до більшості все-таки не доходить ця інформація, оскільки люди настільки люблять рибалку, що владні ризикувати життям, то будемо сподіватися, що таки після вашої інформації люди візьмуть це до уваги і будуть обережнішими на льоду. Я дякую вам за те, що завітали до нашої студії, за інформацію. А наш ефір продовжується, і продовжує його музика.